На Дніпропетровщині запрацювала програма для пацієнтів, хворих на гіпертонію. Спочатку її запровадили в обласній лікарні імені Мечникова. У медзакладі наголошують, кількість пацієнтів із серцево-судинними розладами за останні роки зросла. Сьогодні таких в області 840 тисяч людей. Програма, яку ми сьогодні показали, розраховано на те, щоб сотням людей, які проживають в Дніпрі, в Дніпропетровській області, своєчасно поставити діагноз, провести лікування і тим спасти від інсульту і від інфаркту. Пацієнтів, які в зоні ризику, оглядають профільні фахівці – від офтальмолога до кардіолога. Вимірюють тиск, перевіряють рівень цукру у крові, роблять електрокардіограму. Ніна Федорівна страждає на гіпертонію. Новою програмою вже скористалася, проконсультувалася у лікаря, тепер чекає на дообстеження. Хочу обслідувати серце і голову. Я в апрелі перенесла інфаркт і інсульт мозку. Ну і серцем у мене проблеми, треба операцію зробити. Ну от отримала, будемо говорити, консультацію, допомогу, лікування, але мені треба в кардіологічний центр ще. Лікарі кажуть, за останній час гіпертонічна хвороба значно помолодшала. Серед пацієнтів чимало 40-річних. Основні симптоми – біль у серці, головний біль, запаморочення, задишка. Аби тримати своє серце в тонусі, кардіологи радять перевіряти тиск, стежити за рівнем цукру у крові та рівнем холестерину, стежити за вагою, обмежити алкоголь та не палити. Такі пацієнти можуть і повинні займатися фізичними нагрузками, але нагрузки ці повинні бути в щадящем тренируючому режимі. И желательно исключить для таких пациентов статические нагрузки, чтобы не было рывков и подъема тяжести. Это штанга, бокс, борьба, гребля, железо в спортзале. Вот предпочтительно для таких пациентов это будет плавание и ходьба. Записатися до лікаря та отримати первинну консультацію можна на гарячій лінії лікарні імені Мечникова. Згодом проєкт планують розповсюдити по всій області. Программа будет распространяться на территорию всей области, и приличные пункты будут находиться на базе там, опорных больниц, которые находятся на территориях. Для этого создана отдельная пункт этой программы – это телемедицина, это консультация врачей ежедневно медиками, которые, скажем, находятся у нас в областном центре, они в онлайне с докторами по всей территории. Альона Гребельник, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».